І продерла вона нас силу очі, ідемо пити кохвейочок. Слухайте, це що, сніг пролітач? Ні-ні, я таке не заказувала, не надо. Аж сопля замерла. Я должна вам розказати, тільки так, ну тихенько між нами, да? У мене є сусіди з одної сторони, і вони, я вам кажу, ну це просто... Заінтригувала. Просто реально роботящі люди, які рано лягають і рано прокидаються. Важливо, щоб подумали на це. Мене, знаєте, мене коли починається це про сусідів, там якісь історії розказують, я отакого локатора виставлю і думаю, що буде якась історія з тих американських фільмів, там, де о, сусіди були погані, в них був підвал, а що було в тому підвалі? Да. Ну, це Віки така уява. Волоси на розчоски. Треба ж було, Віка, підготуватися з цим мікрофоном. Не можу поняти, де ділися мої патріотичні патчі. Я навіть знаю, хто їх узяв. Маленька дівчинка, якій скоро буде 7 років. От я навіть це знаю. Чи стояли в холодильнику? Ну, думаю, начіплю. Знаєте, воно прохладненьке таке. Ще сьогодні хочу написати фотостудію. І зробити, ну знаєте, такі фоточки трошки новорічні. Ніколи за весь цей період у нас не було щось, дівчат, новорічних фотосесій. У мене взагалі Дашка любитель фоткатися, вона південь і вночі. Потім вона ще оці всі свої фотки починає пересилати між бабусями, дідусями, подружками. Свої викажі не ходять по інтернету. Ну, Артема, звісно, фіг заставиш. Но ми примінимо важку артилерію, щось придумаємо, так? Да? Ми вже прокинулись, як ви зрозуміли, сідаємо до нашої картинки сюди. Будемо зараз домальовувати. Я ще й викинула, поняли, якими кольорами, тому будемо робити своїми. У мене вже, знаєте, є певний час, коли я привожу себе в порядок. Це здебільшого 12-та година дня. Зараз буду рівняти волосся і хочу поїхати подивитися оці, знаєте, парні світера або футболки. Такого типу новорічного характеру. І ще в мене є слово паразит. Нове. Що це? Все. Вже все сипеться. Стосовно слова... Це що? Сусідка впала, чи що, Тьо? Такі звуки, блядь, нас тут. Кажу, з'явилися нові слова паразити. Я навіть не знаю і чого. Як від цього відучитися? Хто у курсі? Напишіть мені, що там, скоромовки, шла. І йшла Саша по шосе і сосала... Коротше, треба другу скоромовку. Своїх залишила вдома, а сама ж хочу прийтися, подивитися ці світера, що вам розказувала. Йду зараз на зупинку, бо, ви бачите, оце таке в провулках. Дороги ніби окей, але, коротше, дуже слизько. Я переживаю на цій машині їхати, кажу, Артем, мені. Розмерзнеться вже тоді. Хто серйозне діло все. Чого я так не дружу з цим транспортом? Тільки що за 10 метрів від мене поїхала маршрутка. Це, коротше, наступна буде десь через півгодини. У нас тут так транспорт в нашому районі ходить, реально, одна маршрутка і дуже-дуже хріново. Зараз піду туди я ж, через поле, через гай, вийду на іншу вулицю доїхати
до центру, бо я тут поки буду стояти, то реально задубію. Раніше ходила дві маршрутки, а потім, мабуть, вирішила, що багато. І почала одну. Знаєте, яка чоловіка мрія? Покататися на тракторі. От серйозно, завжди просто хотіла. Не знаю, на чому каталася? На маршрутках, на машинах. А на тракторі ніколи. Хоч бери та до цього дядька підійди, попросись. Так. Зайдемо сюди, подивимося. На базарі, Віка. Тут вже нікого немає. Я не знаю. А отаке сало по чому у вас? 250. 250, 450. Тримайте. Не змійте, що 10 кг, після що. Та ні, оцього шматочка вистачить. А цибуля по чому? Це 25 кг, це така ось на склад 10 грамів. Ага. Давайте укроп, цибулю. Укроп один? Да. Цибульки 100 грамів, так? Да? Так, оце, так. Да. І салат. Оце так Віка швидко переміщається, ми вже приїхали до бабусі. Дашка, ох боже, цей пуфік, Даш, він реально більше тебе скоро буде. Я не знаю, давай світло включимо. Все в мене падає. Пуфічело, дайте тобі хоч отяку. Отяку, ти малесенький, малесенький. Кабанчик. Кабанчик, ти що? Жарений кабанчик. Курка в майонезі, була така пісня, помніш? Так. Полізли вже. Даша, дивись під ноги. А я піду, візьму картошки, закатки. Коротше, усього. Тому що передають. Щось тут, мабуть, темно. Передають, коротше, прям за метіль. Ну, я не знаю, це бабушка казала. Жо, сьогодні ввечері таке начнеться, таке начнеться. І завтра буде теж. Запаси зробити. Справжні смакулики. Закатаний перчик. Візьмемо. Так, і ще хотіла взяти томатний сік. Ти ж томатний, так? Да? Та до ночі. Усьо, да. Візьмемо томатний сік. Опля. І ще варення теж хотіла взяти. Варення, кстати, катала я. Хто там розказує, ну, коротше, хто там трендить. Я навіть вмію катати вареничку. Тому візьмемо баночку такого полуничного. Да. Отак. Та й все, мабуть.